У дніпрянина Микити стаж за кермом понад 9 років. Каже, дорожні правила викарбовані в його пам'яті, немов отче наш. Особливо після того, як ремінь безпеки врятував йому життя. Тепер в автівці пристібається й водій, і пасажири. Вважаю, що потрібно обов'язково пристібатися, хоч на малі розстояння, хоч на великі розстояння, як водителю, так і всім пасажирам машини, тому що у мене була ситуація по житті, була ДТП, і ремінь безпеки мені дійсно дуже серйозно спас. Це було ДТП зимою на гололеді. Меня понесло и вывело в кювет. Перевернутая машина была, но ремень меня спас, что я остался на месте. Про важливість ременів безпеки нагадують і поліціянти. Кажуть, за статистикою, вони врятували в автотрощах не одне життя. Однак місцеві кермувальники часто нехтують елементарними правилами. З початку цього року патрульні склали 2876 постанов за те, що водії порушували правила користування ременями безпеки. Згідно статті 121 частини 5, це накладається стягнення 51 гривня штрафу. Однак незабаром штрафи можуть суттєво зрости, кажуть експерти. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт номер 2695. Його розробники пропонують в рази збільшити грошові стягнення за недотримання правил – з 3 до 30 неоподатковуваних мінімумів громадян. Тобто з 51 гривні до 510. Дніпровські водії, з якими ми поспілкувалися, підтримують такі новації. У фінансовому плані, коли людина за щось платить, більш осознано до цього відноситься. Я вважаю, коли будуть штрафи, буду більш безпечніша їзда. Ну, взагалі-то положительно. Чому? Тому що безпечність людини, прежде всего. Це безпечність людей, це логічно, що потрібно повищати. Дуже багато аварій, дуже багато плохих последствий, тому це логічно, це правильно. Позитивно, тому що це спасає життя. Давно наукою доказано, і всі повинні це розуміти. Якщо це не доходить через просто средства масової інформації, то повинно доходити через кошелек. Крім пасків безпеки, законопроєкт передбачає посилення відповідальності водіїв за кермування на підпитку. Для водителя состояния опьянения запрещается освобождение от уголовной ответственности в связи с деятельным раскаянием или примирением с потерпевшим, или передачи на поруки, или изменением обстановки. Более того, исключается освобождение с испытательным сроком, а также исключается закрытие дела по малозначительности деяния, и приговоры, вступившие в силу, не могут освободить лицо от отбывания наказания по амністії. Поки що законопроєкт пройшов лише перше читання, тож коректив буде ще багато, переконані фахівці. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».